на вихідних прочитав таку заяву. Знаєш, з ким ми тепер ще один народ? Вже аж страшно. Пропонує приєднати Україну до Росії та вважає своїм народом. Скандальна заява голови Чеченської республіки Рамзана Кадирова. З його слів, якщо Володимир Зеленський продовжить антиросійську політику, то Україну необхідно буде приєднати до Росії. Та додав, що сам давно б вирішив українські питання, але потрібне відповідне доручення. Також Кадиров додав, що західні країни зацікавлені у тому, аби відкрити в Україні свої військові бази і таким чином диктувати Росії умови.